Вітаю, ви дивитесь новини на 11-му телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Масована атака безпілотниками на Кривий Ріг, теракт в Константинівці та 8 тисяч доларів за підробний дозвіл виїзду за кордон. Про це вже за мить. Масована атака безпілотниками на Кривий Ріг. Окупанти запустили дрони камікадзе. 5 влучили у ціль. 1 збили наші сили ППО. Постраждалих немає. Обстріляли і Нікопольщину. 1 людина поранена. Більше про ситуацію в області розповість наша кореспондентка Поліна Поломарчук. Вона є з нами на прямому зв'язку. Полю. Вітаю, Марко, вітаю усіх. Вночі окупанти атакували Кривий Ріг. На місто скривало 6 безпілотників. Я прошу подивитися відео, яке зафільмували очевидці. Сейчас звук дойдет. Ох. Ё-моё. Один дрон збили військові повітряного командування «Схід», ще 5 влучили на території міста. На щастя, люди не постраждали. Наслідки удару зараз з'ясовуються. Далі пряма мова. Наш ворог неадекватний і кидає свої ракети, куди йому попадеться. А також не коментуйте в соціальних мережах, де що вибухнуло, де куди полетіло. Не допомагайте коригувати Російській Федерації свої шахеди і свої ракети. Напружена доба і на Нікопольщині. За день окупанти 5 разів атакували район дронами та з важкої артилерії. Накрили вогнем Червоногригорівську та Мирівську громади, а також сам Нікополь. Там постраждав 73-річний мешканець, його шпиталізували. Масштаби руйнувань зараз уточнюють правоохоронці. Вночі ж повітряна тривога тривала майже 8 годин, проте обійшлося без обстрілів. Проте зранку атаки продовжились. Далі пряма мова. Агресор знову спрямував свою важку артилерію на Нікопольщину, цілив по самому Нікополю та Червоногригорівській громаді. На щастя, всюди обійшлося без загиблих та постраждалих. Наразі ситуація контрольована в усіх районах Дніпропетровщини. Наші кордони під захистом наших захисників. На цьому в мене вся інформація. Марко. Дякую. Це була наша кореспондентка Поліна Поломарчук, яка розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині. І далі про головні події ночі та ранку в Україні. 3 загиблих внаслідок влучання російської ракети С-300 на Донеччині. У Костянтинівці окупанти поцілили по пункту незламності. Жертвами теракту стали переселенці з гарячих точок. Ще 2 людей поранені. Росіяни випустили 2 ракети Х-59 по Одещині, їх збило ППО. На фронті ж найгарячішим залишається Донецький напрямок. Українські захисники за добу відбили майже 80 атак ворога. Генштаб передає, лікарні Луганська переповнені. Вчора наші захисники знищили більше 1000 орків. Українська авіація за минулу добу завдала 12 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії в той же час уразили пункт управління, район зосередження живої сили озброєння військової техніки противника, зенітно-ракетний комплекс та 2 склади пальномастильних матеріалів. 8 тисяч доларів. За таку суму військовозобов'язаним пропонували виїхати з України. Схему налагодили зловмисники з Дніпра, виготовляли підроблені медичні довідки. Там прописували вигадані тяжкі хвороби. Підозрюваним вже обрали запобіжні заходи, слідчі з'ясовують обставини. Сьогодні Всесвітній день боротьби із туберкульозом. Це інфекційна недуга з високим рівнем смертності. В нашій державі ситуація із захворюваністю катастрофічна. Ми перші у Європі. Інфікований кожен 45-й українець. Найбільше пацієнтів саме на Дніпропетровщині. Медики вкотре наголошують, щороку треба робити флюорографію. Своєчасне виявлення туберкульозу – запорука швидкого одужання. У Дніпрі провели надскладну операцію і врятували життя мешканцю Покровська Донецької області. У чоловіка була велика пухлина мозку. Історія повернення до життя. Далі в сюжеті Олени Городецької.
Це Олександр з Покровська. Йому 59 років. Ще два дні тому чоловік не розумів, що відбувається. Не міг ходити і розмовляти. Мав невтішний діагноз – велика пухлина головного мозку. Оперуватись вирішили в Дніпрі. Доправили у критичному стані. Тетиво дуже швидко пройшло. Це все відбулося дуже швидко, буквально за місяць. Він не міг говорити взагалі. І одразу пішли по лікарях МРТ робити. Ми з Покровська приїхали в Дніпро, бо більше нам нікуди їхати на даний момент. Операція тривала понад 5 годин. Лікарі задіяли потужний нейрохірургічний мікроскоп. Сьогодні завдяки тому, що ми можемо працювати біля стовбуру мозку, біля критично важливих структур на глибині 6-7-8 сантиметрів, це сьогодні була робоча наша глибина, від поверхні мозку, нам вдалося видалити повністю пухлину. До нашого міста приїздить усе більше жителів інших регіонів. Звідти, де лікарні зруйновані російськими ракетами. Кожному надають допомогу. Наші нейрохірурги за допомогою мікроскопів, які збільшують в сотні разів, не тільки дістають відламки, але й видаляють пухлини. Ми прийняли таке рішення для всіх переселенців проводити ці операції в першу чергу. Протягом останніх років навантаження на медзаклади Дніпра значно збільшилось. Медики згуртувались, допомагають пораненим бійцям, переселенцям та жителям прифронтових територій. Олена Городецька, Олег Одринський, новини 11 каналу. Викликаєш таксі, а до тебе приїжджає водій із собакою. Таке можливо лише у Дніпрі. Вони завжди працюють разом, Олексій та його вірний помічник, американський Став на прізвисько Бенні. Від їхнього будинку на Харківщині майже нічого не залишилось, тож життя почали з нуля. Як люди реагують на незвичне таксі – в сюжеті Поліни Паламарчук. Поїхали на заказ, поїхали. Все, залізай, давай. Давай, залізай, швидко. Давай, оп. Все, молодець. Саме так розпочинається кожен ранок Олексія. Разом з напарником, американським Стафом, на прізвисько Бенні вони працюють у службі таксі. Добрий день. Доброго дня. Скажіть, ви не проти, що у мене собачка зі мною їде? Ні, зовсім не проти. Як звати? Бенні. Це чудово. Доброго, поїхали. Рік тому Олексій разом з родиною евакуювався з Харкова. На початку повномасштабного вторгнення займався перевезенням вантажів. Щодня ставало все небезпечніше. Обстрілювали неподалік його будинку. Були дуже сильні обстріли. Наш район постраждав. Житло. З Бенькою гуляли, було небезпечно. Просто ходиш, і там, де ти був 2 хвилини тому, прилітає снаряд. Куди би не поїхав Олексій, пес завжди був поруч. У Дніпрі чоловік влаштувався до служби таксі. Бенні довелося брати з собою. Ну, він сам вирішив, що піде зі мною. Він сам вирішив, що піде зі мною. Для нього це була особиста трагедія. Коли я йшов, то не брав його з собою. Він починав пригати, гавкати. Усе, аби я його взяв. Спочатку чоловік приховував від керівництва, що працює з собакою, допоки на нього не поскаржився один із пасажирів. Служба таксі вирішила дізнатися думку клієнтів. Ми провели опитування серед клієнтів з приводу того, чи буде їм зручно, якщо собака буде їздити в таксі. Більшість клієнтів відповіла позитивно. Більшість водіїв у нас працює в фірмених жилетках. Так як Бенні є членом нашої команди, ми придбали йому фірмену жилетку. Облаштували й автівку. На двері почепили табличку «Pets Car». На заднє сидіння поставили сітку, аби тварину можна було побачити, але не контактувати з нею. Олексій переконує, Бенні не варто боятися. Пес вихований та стриманий. З усіма привітається, вилізе, подивиться, хто сів в машину, хвостиком помахає. Хто любить тварин, обов'язково погладять. Бувало, коли хотіли погуляти з ним. Поки доїхали, погуляли, потискали, сфотографувались. Пасажири реагують по-різному. Більшість все ж підтримує. Дехто залишає смаколики для собаки, але є й постійні клієнти. Вони викликають саме машину із Бенні. Все дуже сподобалось. Милий песик. Чудова подорож. Хочу, що це дуже чудово, коли друг їздить з хазяїном. В перервах між поїздками вони гуляють парком. Олексій зізнається, у планах на майбутнє – повернутися до рідного Харкова після нашої перемоги. Поліна Паламарчук, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Більше розкажемо вже у наступних випусках. Побачимось.